надягни, їх заледве видно. Їх нібито й немає, на зріст вони низькі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Глобус. Раз, два, три. Знову не зміг. Я ж казав, якщо глобус швидко обертається, на ньому не утриматися. А я утримаюсь. Дай на мені ось ту нитку. Ні, тепер не скинеш. Крути. Ну-ну. Ого! Вітаннячка, тяжіння землі вивчаєте? А до чого тут земля? Ну, глобус, це ж модель землі. Ти чого, Сімко? Глобус круглий, а по землі ми ногами ходимо. Земля теж куля, тільки дуже-дуже велика. Не вірю. Якби земля була круглою, то люди б з неї падали, як я з глобуса. Просто земля усіх притягує. Як це? Планета Земля, на якій ми живемо, це величезна куля. Земля обертається навколо Сонця, а Місяць обертається навколо Землі. Ви запитаєте, чому вони не розлітаються? Тому що всі тіла у світі притягуються одне до одного. І до Землі притягується все, що на ній є. Люди, каміння, повітря, вода. Завдяки земному тяжінню ми не відлітаємо із Землі, а можемо ходити по ній ногами. А чому я до глобуса не притягуюсь, як до землі? Тому що він легкий. Земля більша і важча за глобус у мільйони мільярдів разів. Ми, порівняно із нею, пилиночки. Дивись, ось пилинка. Вона з глобуса не падає. Впаде, якщо глобус покрутити. То й земля обертається. Що? Знову не вірю. Ми б з неї точно впали. А чому ж тоді буває то день, то ніч, по-твоєму? Ну, тому що сонце то вгору, то вниз. Дивись, ось сонце, а ви на землі. Нолику, в тебе світло? Темно. Отже, в тебе ніч. А у мене день. Так, обертаємо землю. Ура! В мене день настав. А у мене ніч. О, знову стемніло. А у мене знову день. Гаразд, переконали. Тепер вірю, що земля обертається. Земна куля, як дзига, весь час обертається навколо своєї осі, повертаючись до сонця то одним боком, то іншим. Ми обертаємося разом із землею і спостерігаємо, як день змінює ніч, а ніч змінює день. За добу земна куля робить один оберт. Але це ще не все. Земля літає в космосі навколо сонця. За один рік вона робить повне коло. Обертаючись навколо сонця, земля нахиляється до нього то однією своєю половинкою, то іншою. На тій половинці, що повернута до сонця, настає літо. А туди, де сонячних променів у цей час менше, приходить зима. Ось чому зима і літо бувають щороку. Нолику! Нолику, ти де? Де? Воно де? А ні, в Караганді! І тепер мене глобус притягує! Крути! Ти ж знову впадеш! Крути, кажу! Можеш його навіть нахилити! Ось! А ти казав, що не можна на глобусі утриматися! Дивно! Нолику, ходи на сюди! Навіщо? Ну, йди, йди! Не хочу! Ти не можеш!
Дім-Дімичу, ножбо, подивись. Ха, зрозуміло, він себе на жуйку приклеїв. Ну що, Дім-Дімичу, ходімо? Ага. Ая, не кидайте мене! Допоможіть! Допоможемо! Швидше, розвантажуємося, швидше! Дім-Дімичу, ми прийшли пограти! О, ви будете інопланетянами! Якими ще інопланетянами? Звичайними, які прилетіли захопити Землю і все тут зруйнувати! Не хочемо ми нічого руйнувати! Ми краще будемо машиністами потяга! Машиністами? Так ви нічого у залізницях не розумієте. Це ми не розуміємо. Люди дуже давно придумали рейки. Але спочатку вони були дерев'яними. Лише наприкінці 18 століття почали робити рейки із металу. На перших залізницях локомотивів не було. Вагони причіпляли до коней. Потім на зміну коням прийшли паротяги. В їх топках спалювали дрова й вугілля. В котлах кипіла вода, пар обертав колеса. Тут уже без фіксиків не обійшлося. Бо комусь же ж потрібно було стежити за паровими машинами. Паротяги вже пішли в минуле. Де з'явилися електропотяги, які мчать залізницями майже зі швидкістю літаків. Все одно ви будете інопланетянами. Залізниця моя, тож граємо за моїми правилами. Розвантаження закінчено. Потяг відходить. Ту-ду! От саме грай! І буду! Агов, чому стоїмо? І так не їде. Ні туди, ні сюди. Сімко! Нолику! Ви де? Образилися чи що? Мамо, тато скоро прийде. Ні, а що сталося? На нас напали інопланетяни. Слід терміново полагодити потяг. Інакше ми всі загинемо. А, Компот будеш? Ех, компот тут не допоможе. Сімко, Нолику, я ж знаю, що ви тут. Пробачте мені, якщо я вас образив. Ну, будь ласочка, ніхто крім вас не врятує Землю від інопланетян. Гаразд, знову вмовив. Так, перевіримо рейки. Нолику, за мною. А я швидше. Ай! Ось тобі швидше. За те я
я знайшов розрив. Дім-Дімичу, тут рейки розійшлися. Бачу, і що? А ти? Тому потяг і не їде. Твоя залізниця працює на електриці. Але в електровозі, що тягне вагончики, немає батарейок. Електроенергія до нього надходить через рейки. Тобто кожна рейка – це ще й провід, по якому тече струм. Якщо рейки розійшлися, електричний струм по них піти не може. А без струму двигун електровоза працювати не буде. З'єднай рейки і потяг поїде. Так, так. Хоп! Ура! Є контакт! Ну що, тепер будемо грати? А за якими правилами? А за якими хочете? Потяг мчить уперед. Його веде машиніст Нолик. Несподівано з'являється інопланетний корабель. Вітаю вас, земляни! Я прилетіла з іншої галактики. Аби все тут зруйнувати? Ні, щоб усе тут полагодити. Кораблик. Сімко, Нолику, бачили, що в мене є? Ух ти! Клас! Звідки це в тебе? З татового кабінету. У нього там повно всякого такого. Цур, я буду капітаном! Корабель, мов, справжній! І такий великий! А як він проліз у таку вузьку шийку? Корабель у плясті – це справжнє диво. А хочете, розкрию секрет, як він туди потрапив? Річ у тім, що у таких кораблів усі щогли складені. Перед тим, як засунути кораблик у пляшку, його щогли складають і притискають до корпусу. У такому вигляді він легко пролізає у вузьку шийку. І вже всередині пляшки щогли і вітрила розправляються. Усе, що потрібно – це потягти за нитку. Полундра! Правим бортом величезний спрут! Це я спрут? Ну, тримайся! Нам берегам! Ой, шторм дрібниця! Дім-Дімичу, обережно! Ой! Розбив? Ні, все тидиш! Нічого не тидиш! Ти зламав! Ой, що я накоїв? Нічого, полагодимо, неси клей. Це суперклей. Приклей так, що потім не відірвеш. Нолику, допомагай. Фу, який смердючий. Фух, дякую, що виручили. Моряки своїх не кидають! Апчі! Нолику, вилазь, там клеєм смердить. Не можу, я приклеївся. Привіт, Дім-Дімичу. А що тут робить парусники з моєї колекції? Я так, вітрила провітрити.
Я ж просив тебе не брати речі з мого кабінету. Який цікавий морячок. Я його раніше не помічав. А давай я віднесу кораблик на місце. Хто це чхнув? Це я. Абщхи! Так, все зрозуміло. Роби уроки. І в мій кабінет, ані ногою. Сімко, ти куди? Рятувати Нолика. Я з тобою. Тобі ж сказали, в кабінет, ані ногою. Любий, суп уже холоне. Іду, іду. Нолику, ти де? Сімко, в мене голова паморочиться. Тому що ти надихався цього смердючого клею. О, всі знають, як гостро пахнуть всілякі фарби, розчинники та клеї. Але неприємний запах – це ще не найнебезпечніше. У того, хто надихався парами фарби або клею, може заболіти голова. Він навіть ризикує отруїтися і взагалі знепритомніти. Ось чому, коли фіксикам потрібно щось пофарбувати або склеїти, вони надягають захисні маски – респіратори. Добре, якби і люди берегли своє здоров'я так само, як і фіксики. І ще пам'ятайте, що пари фарби та клею вогненебезпечні. Достатньо однієї іскри і бабах, може статися вибух. Не забувайте добре провітрювати приміщення, в якому ви щось фарбуєте або клеїте. Сімко, швидше! Потерпи, Нолечку! Я тебе визволю! Нолечку! Хачі! Ну що, врятувала Нолика? Нолик! Нолику! Ти живий! Піастри! Зрозуміло. Здається, врятувала. Нолику, ти мене впізнаєш? Гігантський спрут! Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Без них не йде годинник і світло не горить. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Консервна банка. Так, що іще? Ліхтарик. У поході згодиться. Чуєш, Дім Німочу, для мене не забудь місце залишити. Я теж у поході згоджуся. Не забуду, тільки татові на очі не натрап. А ти, Сімці, не проговорися, чи я з тобою йду. Гаразд. І нарешті консерви. Привіт, Дім Німочу. Нолика не бачив? Ні. А з ким ти тоді розмовляв? Я? Просто надпис читав. Куди ж Нолик подівався? Сімко, а от навіщо консерви так закривають, що їх навіть скуштувати не можна? Як навіщо? У консервах найголовніше що? Згущене молоко? Найголовніше у консервах те,
що їжа в них довго не псується. Адже від чого починають гнити м'ясо або овочі? Від того, що у них розмножуються шкідливі мікроби. Якщо цих мікробів спочатку видалити, а потім не підпускати до їжі, то вона зберігатиметься довго. Саме тому консервні банки щільно-щільно закривають, щоб усередину разом із повітрям не потрапили шкідливі мікроби. То кажеш, нолика тут немає? Його тут немає. Хто це? Де? Ой, я згадав! У мене ж іще одна банка є. Щось тут не так. Дивіться, ці консерви мама вже давно викинула, а я приховав. Ось і згодилася. А ти кому сказав «дивіться»? Мені? Ну і собі, ми ж тут удвох. Дивись, яка чудова банка. Зовсім не чудова, постав її на підлогу. Бачиш? Що? А, ну, крива трошки. Трошки? Та вона надулася. А це означає, що всередині розмножилися шкідливі мікроби. І консерви зіпсувалися. Правда? А ти перевір, на банці завжди пишуть, який у неї строк придатності. Навіть консерви рано чи пізно псуються. А що вже казати про йогурт або молоко? Вони можуть зіпсуватися лише за кілька днів. Якщо ви щось купуєте в магазині, обов'язково подивіться строк придатності. Це день, до якого їжу слід з'їсти, а після якого вона може зіпсуватися. Термін придатності зазвичай написаний на упаковці або на банці. Будьте уважні, не купуйте і не їжте продукти, термін придатності яких збіг. А якщо банка вже надулася, одразу її викидайте. Будете з неї їсти, надується живіт. На жаль, якщо їжа зіпсувалася, полагодити її неможливо. Тут навіть фіксики не допоможуть. О, термін придатності закінчився ще в минулому році. Тож правильно мама цю банку викинула. Ех ти, підбирайку поросятко. І сам би отруївся, і татка б отруїв. Так. А решта банок не надулися? Та ні. Ну, бувай. Шкода, що я нолика не знайшла. Йому тато хотів свій помагатор подарувати. Мені? Ага, попався. Я так і знала, що ти збираєшся з Дім Дімичем втекти. Брехати нечесно. А ховатися чесно. Дім Дімичу, ти готовий? Готовий. Чудово, тоді вперед. Ура! У похід! Я теж хотів у похід. Ми теж у похід підемо. Чесно? Найчесніше. Сусіднім будинком. Бачив, який він величезний. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Нікому не дізнатися, то фіксики такі. Та кожен може, а ти спробуй.
хоче. Легко. Ой, що мені від батьків буде? Може покликати Сімку? Сімко! Ой, що нам зараз від Сімки буде? Ну що, догралися? М'ячем слід грати на вулиці. Тепер доведеться люстру лагодити. А як? Туди лише мій тато дотягнеться. Чому лише твій тато? У тебе ж є повітряна куля. Вона не літає, вона іграшкова. Це для тебе вона іграшкова, а для нас, фіксиків, найсправжніша. Якщо якийсь предмет легший за воду, він спливає. Так само будь-який предмет летить угору, якщо він легший за повітря. Усім відомо, що гаряче повітря легше за холодне. Тому для того, щоб повітряна куля полетіла, повітря у ньому нагрівають за допомогою спеціального газового пальника. І що більша куля, то більше людей вона може підняти у повітря. Я все зрозумів, але ж потрібен пальник. Щоб у фіксиків і не знайшлося пальника? Ха, саме так. Знімай кулю, а я піду умовлю батьків. Ні, ні і ні. Людська дитина не повинна нас бачити. Ти ж знаєш, Сімко, ми не схвалюємо навіть те, що він бачить вас із ноликом. Він не дивитиметься. Ну, татусе, ну ти ж сам розповідав, як тебе готували до польоту на космічному кораблі. Так, 2 роки я був дублером, але так і не полетів. І на повітряній кулі ти теж ніколи не літав. От і домовилися. Я все влаштувала, лише одна умова – не дивитися. Гаразд. Можна! Пальники дістати! Слухаюсь, дістати! Дозвольте зліт! Зліт дозволяю! Поїхали! Ура! Полетіли! Не дивись, ти обіцяв! Ой, я не навмисно! Починаю усунення несправності. Стеж за підтриманням висоти. Все, вони на місці. Класна штука, повітряна куля. Цікаво, а хто її придумав? Брати Монгольф'є. Повітряну кулю придумали у 18 столітті брати Монгольф'є із Франції. У ті часи не було газових пальників, тому повітря в кулі нагрівали, спалюючи солому. Спочатку на повітряних кулях не було пасажирів, не враховуючи, звісно, фіксиків. Без них жодну кулю у повітря не піднімеш. На жаль, ім'я фіксика, який здійснив перший політ, в історії не збереглося. Першими повітроплавцями стали тварини. Баран, півень та качка. І лише після того, як ці троє благополучно пролетіли цілих 4 кілометри, на повітряних кулях наважилися літати люди. А повітряні кулі з тих пір іще по-іншому називають монгольф'єрами. Ура! Ти-диш! Ти-диш! Чудово! Сімко, передай своїм батькам величезне дякую! Гаразд. До речі, можна вже дивитися. Слухай, Сімко, я теж хочу на кулі політати. Ну ні, нолику. Тут потрібен пальник. А вогонь дітям не іграшка. Я придумав. Мені ж все одно кулю на місце вішати. То я вас покатаю.